Шановні українці, я тримаю в руках проект постанови Верховної Ради, зареєстрований в парламенті лідером нашої партії Олегом Ляшком, про повернення до бюджету незаконно, несправедливо виплачених премій Коболєву і керівництву «Нафтогазу» в сумі 1 400 000 000 гривень. Влада в результаті таємної змови з Міжнародним валютним фондом штучно завищила ціни на газ і комунальні тарифи для населення. Вони збирають мільярди і десятки мільярдів коштів з наших з вами кишень для того, щоб виплачувати собі отакі космічні премії. І що ви думаєте, може уряд дослухався до позиції Олега Ляшка і українського суспільства? Щойно повідомили, що вони продовжують контракт Коболєву в «Нафтогазі». Це ганьба, це грабіж і мародерство. Олег Ляшко і Радикальна партія наполягають на негайному розгляді в парламенті постанови, автором якої є Олег Ляшко, про скасування рішення уряду про підвищення ціни на газ і тарифів комунальних для населення, постанови про повернення до бюджету несправедливо і незаконно виплаченої Коболєву і його поплічникам премії в 1 400 000 000 гривень. Ви тільки вдумайтесь, вони премію собі виплачують 1 000 000 000, зарплату 2 000 000 гривень в місяць. Це при тому, що вчитель, що лікар, дай Бог, щоб 8-9 тисяч гривень отримував. Це ганьба, це цинізм, це неприпустимо. Зробили ціни на газ і комуналку практично європейськими. А рівень доходів українців є найнижчим в Європі. В десяток разів менше, ніж в розвинутих країнах. Україна видобуває свій газ, який коштує в кілька разів дешевше, ніж імпортний. Тому абсолютно несправедливо прирівнювати ціну українського газу до імпортного. Тому що коли зарплати будуть, як в Європі, тоді можна робити якісь коригування. Це абсолютно неприпустимо. Більш того, десятки мільярдів гривень прибутку, отриманих «Нафтогазом». Це що, кошти зароблені в результаті конкуренції, виробництва, інновацій? Ні. Це пограбунок кожного українця. Це кошти, які йдуть на виплату космічних премій. Це кошти, які йдуть на розкрадання в оборонці. Подивіться, тисячі людей на вулицю виходять. Подивіться, мільйони людей не можуть сплатити комунальні платежі. Коли платіжка тільки за тепло 4200 гривень за 50 метрів, то людина, інвалід першої групи, вдова чорнобильця з пенсією в 3000 гривень, як це може сплатити? Команда Радикальної партії не голосує за жодні законопроекти до розгляду постанови Олега Ляшка про скасування підвищення ціни на газ і повернення Коболєва драконівських незаконно виплачених премій до бюджету. 30 секунд, будь ласка. А не газовим злочинцям. Дякую. І отже, хочу повідомити,